Ну що ж, продовжуємо ранковий ефір. Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. Будемо зараз говорити про схуднення, тому що більшість людей, яка сидить на дієтах, яка виснажує себе у спортивних залах, коли закінчує такий, знаєте, принцип дієти та правильного харчування, дуже швидко набирає кілограми. До нас завітала жінка, яка вже майже 2 роки змінила своє життя. Аліна Дідовська, вона схудла на багато кілограмів. Вона знає, як правильно це робити, аби після святкувань, після застіль знову не повертатися в ту форму, від якої ми хочемо так втікти. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну що ж, хочеться, знаєте, одразу дізнаватися про ваші результати. Тому що ми знаємо, що ця цифра ще збільшилася. Наскільки ви схудли? Я схудла на 65 кілограмів. Зараз я важу 67 кілограмів. Начальна вага була 132 кілограми. Це неможливо зараз навіть уявити, тому що жінка 132 кілограми, ну це просто така, знаєте, така велика хмарка любові. Велика хмарка така, як хотіла собі там, знаєте, десь лежати, повільно так собі плисти по тому життю. Але щось змотивувало вас саме змінити це життя? Саме що стало таким мотиватором для вас? Я завжди до цього прагнула, але, знаєте, як лежачи на дивані, мріяла про це. Тому я кажу, що ви вставайте з дивана. Не робила кроку. І в один день мене просто запросили. Запросили мене в мій фітнес-клуб. І в мене тепер життя поділяється на до та після. У нас є фотографії. Зараз будемо просити режисерів, аби вони просто поставили, аби всі побачили, наскільки іншою була Аліна. Тому що дійсно, те, що ми бачимо зараз, 67 кілограмів і 130, це зовсім дві різні жінки на екрані. Настільки просто вражає результат, що хочеться про це поговорити, тому що багато хто не вірить, що це можливо. Кажуть, ну що там, такого не буває. Ну це ви знаєте, це моя така генетика, багато хто пояснює. Це просто я хворію. Тобто люди себе якимось чином переконують у тому, що зайва вага – це нормально. От які, за вашим досвідом, 3 такі головні чинники, які саме сприяють тому, аби жінка набирала кілограми? Це лінощі. Це перше. Це бажання смачно поїсти там, де смачно, там і багато. Це задоволення від їжі дуже велике. Задоволення від їжі. І залежність від того. Залежність. Так, це залежність. І що це? Ну, це лінощі і залежність. А от мені здається, що іноді не бажання подобатись жінці. Чи якийсь, можливо, страх перед тим, що зараз я буду струнка худа, я почну комусь подобатися, а я не готова психологічно до того? Ні, це не так. Я завжди хотіла подобатись. Це невірний варіант. Аліна, продемонструйте, будь ласка, таку сукню. Це не сукня, це спідниця, так? Це спідниця, яку я вже всі речі викидала, вони мені. Ви вже, знаєте, як розпрощалися із старим життям. Так, це в якій вазі ви були? Оце 132 і носила. Це 132 кілограми. Так плотно воно на мені так було. Навіть не віриться, тому що дійсно перед нами сидить жінка 67 і 132 – це дуже разючий результат. Аліна, ми хочемо дізнатися, наскільки складно ось так переформатувати власне життя, аби дійсно поступово худнути. Це що змінився? Режим? Що змінилось у вашому житті? Це змінилось все життя. Змінилося все життя, тому що раніше було життя на дивані, а зараз життя енергійне, більш енергійне таке. Це здорове харчування, це спорт. Спорт – це взагалі так круто, це так класно. Скільки разів на тиждень? 4 рази на тиждень, але я щось поступово собі додаю, за те, що організм звикає вже до таких нагрузок, треба щось додати більше, де їй хочеться чогось більшого досягти. Ви сказали, що спорт – це класно, це круто. Багато хто вважає, що ось, ну, я ходжу на роботу, я там і так-так втомлююся. Мене немає сили ще спортом займатися. От як себе переконати, передусім себе, у тому, що це не така велика робота, це навпаки якась енергія? Ви знаєте, я йду займатися фітнесом після роботи.
І також і втомлена, і незадоволена, і всяке буває, і настрою немає. І я себе буквально заставляю туди зайти. Приходжу туди, починаю займатися, все уходить. Назад як рукою зняло, кажуть. А після спорту відчуваєш себе взагалі новою людиною. Новою людиною, тому що вивільняється ота енергія, ота, можливо, той негатив з фізичним навантаженням, його розгрузили, знаєте? При фізичному навантаженні звільняється гормон ендорфін. Угу. Із-за того, от якщо якийсь стрес, хтось там вам зіпсував настрій, візьміть там, поджимайтесь, присідайте. Пару раз побачите, що все буде, зміниться. А найголовніше ще це робити найкраще у компанії, тому що, ну, коли ти самотня в квартирі, там щось робиш, тобі немає того, знаєте, потенціалу і тої енергетики. А коли ти десь спілкуєшся, ще підглядаєш, а, вона може, а чого це я не можу таке зробити? І тобі з'являється якийсь поштовх ще щось робити більше. Знаєте, я ще що хочу сказати, що дуже важливо і класно, коли оце розпочинаєш нове життя, йдеш в фітнес-клуб, щоб це зробити з кимось, щоб була підтримка, бо одному якось воно некомфортно. Складно, потрібно знайти такого однодумця. Так. І таку ж мотивацію, можливо, у людини? Мені допомогли. Допомогли. У мене була моя подруга, партнерка. Вона ходила зі мною, хоча їй особо худнути не треба було, вона просто мене підтримала. Так, я їй вдячна. Це потрібно дякувати таким людям, це дійсно такі щирі друзі. Хочу ще запитати наостанок, тому що вже час підходить до кінця. Коли жінка худне, суто жіноче питання, в неї із шкірою просто колапс, шкіра обвисає, шкіра стає без такої пружності, чи можна це швиденько подолати? Швиденько це подолати не можна. Я поясню. От візьміть шар, надуйте його, а потім здуйте. Угу. Він буде такий. Це треба над цим працювати, треба робити масаж. Зараз я вдома вже займаюся фітнесом. Ага. Фітнес обличчя, так? Обличчя. Фітнес тіла. Фітнес тіла, так. Робити масажі, ну, звісно, якісь там креми. Тобто це все можливо перед тим, не потрібно зупинятися, тому що багато хто цього просто боїться. Не треба цього боятися, воно все підтягується, але згодом над цим треба працювати. Воно не підтягнеться за місяць, воно підтягнеться поступово-поступово, але воно підтягнеться, я це знаю. Так, ну ми вже досліджуємо вашу фігуру, ваше обличчя, тому у вас, знаєте, є ще додаткова мотивація від нашого ранкового ефіру, тому що ми весь час вас запрошуємо і надихаємось самі, надихаємо інших дійсно не сидіти, не лежати на диванчику, або лежати не так багато, а ще й додавати у своє власне життя щось таке приємне і корисне, як спорт, здорове таке фізичне спілкування.